Анатолій, чи маєте тверду віру, надію і Бога, не віримо, що за нами вибирати собі Анну за дружину, яку бачите в нашому храмі. Так. Анна, ви маєте віру, надію і також не віримо, що не нами вибирати собі Анатолій за чоловіка, якого бачите в нашому храмі. Не вищала дорогу. Молю, шукай зорю, тримай мене міцно за руку тримай. Питай, скажу, як я люблю. Літай, літай, літай зі мною. Погано, але бачите, на свято. Значить, не все так погано. Є поводи, причини для посмішки, є причини для весілля того самого, і для того, щоб завжди було причина для посмішки. Що таке? Все добре. Літай зі мною, і